вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Лікарня Мечникова отримала медичне обладнання та засоби індивідуального захисту для медиків. Дніпро долучився до благодійної ініціативи з підтримки літніх людей. Сьогодні самотнім пенсіонерам доставили перші 400 продуктових наборів. На період карантину у парки ЗАЗЬ. З 3 квітня усі парки, сквери і зелені зони Дніпра закриють для відвідування. У Дніпрі об'єднали театрально-художній коледж та коледж культури і мистецтв. Новостроєний заклад у перспективі має стати інститутом культури. Про це та інше більш детально. Вже 2 дні на Дніпропетровщині не фіксують нових випадків коронавірусу. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Зараз в базових лікарнях Кривого Рогу та Дніпра перебувають 22 пацієнти. 8 людей проходять курс лікування. Інші очікують на результати тестів. Одна людина вже одужала. Загалом в Україні на сьогодні 669 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 17 летальні, 10 пацієнтів одужали. Сьогодні лікарня Мечникова отримала гуманітарну допомогу – медичне обладнання та засоби індивідуального захисту. Все, що потрібно, аби протистояти коронавірусу. Мечка – одна з 18 госпітальних баз Дніпропетровщини, де лікуватимуть хворих на коронавірусну інфекцію. Подробиці у наступному сюжеті. Лікарня імені Мечникова знову на передовій, але тепер вже боротьби з коронавірусною недугою. Пацієнтів лікуватимуть у 2 переобладнаних для цих потреб старих корпусах – хірургічному та терапевтичному. Вони повністю ізольовані, та жодної загрози для інших хворих, каже головний лікар. Отримав медзаклад вже і деяке необхідне устаткування. Сьогодні поступає гуманітарка. Ми вже одержали 8 апаратів штучної вентиляції легень. Я думаю, що тут, в цьому історичному корпусі, буде основна битва за життя багатьох людей. Також ми готуємо відділення реанімації, сепсису, де буде ще 15 апаратів, на яких будуть рятувати наших дніпровців. Головний лікар говорить, найголовніше – це захист лікарів, які боротимуться з хворобою. Тож засоби індивідуального захисту надважливі. Цього разу лікарні передали рукавички, бахіли, захисні костюми, майже 200 трубок для полегшення дихання пацієнтів, термометри, медичні респіратори та дезінфектори. Звичайно, це не покриває на 100% потребу, там, скажімо, на місяць. Але на перші тижні активної роботи цього має вистачати. Звичайно, ми будемо ще наступними днями і тижнями додатково надсилати сюди матеріальні засоби і товари індивідуального захисту. Представники влади кажуть, до кінця тижня планують доставити до цієї госпітальної бази ще декілька апаратів штучної вентиляції легень. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Правильно вдягнув маску та рукавички, захистився від інфекції. Порушив правила – користі нуль, кажуть медики. Попри величезний попит на засоби індивідуального захисту, лише поодинокі українці використовують їх вірно. Чого не треба робити з одноразовими рукавичками та як вдягнути маску – далі в нашому сюжеті. Маски та респіратори – ці товари практично зникли з полиць аптек. Більшість українців все ж таки воліють захищатися від ймовірної інфекції, кажуть лікарі. Щоб вберегти себе, підійдуть маски 3-го класу захисту. У них дуже щільні волокна і бактерії затримуються на зовнішній поверхні. А ще засоби індивідуального захисту мають тісно прилягати до обличчя. Однак здебільшого люди не знають, як правильно їх одягати та знімати. Берется нижня поворозочка, берется верхня поворозочка, розкладається в лепісток. Прикладывается, потом берется нижняя поворозочка на низ, верхняя поворозочка наверх. Прижимается носик и проверяется, все ли здесь одето. Щодо рукавичок, то фахівці акцентують, не існує таких, які б захистили 100%. Бактерії все одно потрапляють на шкіру, тож краще щоразу ретельно мити руки з милом. Що ж стосується вибору рукавичок, то достатньо звичайних латексних. Але слід пам'ятати, усі рукавички одноразові. Неприпустимо їх мити чи прати, а знімати варто лише на виворіт. Тут чиста сторона, і потім цією рукою знімається вторая. Вони друг в друга.
И поверхность чистая. Если снимать перчатки, как у нас снимают, за пальчики тянуть, одели перчатку, а потом начали за пальчики тянуть, или еще как-то, или вот так вот снимать, то вся инфекция, которая здесь была, собралась, она попадает на кожу. Не менш важлива і послідовність процесу. Лікарі наголошують, спершу треба одягати рукавички, а потім маску. Знімати ж все необхідно у зворотному порядку, не торкаючись обличчя. А далі використані засоби індивідуального захисту слід порізати, покласти в одноразовий пакет, зав'язати і виконати на смітник. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Антисептик своїми руками. Сьогодні важко знайти готовий дезінфікуючий засіб в магазинах чи аптеках. Після запровадження карантину антисептик – рідкісний гість на полицях. Журналісти «Відкритого», придбавши потрібні інгредієнти, приготували його власноруч. Рецептом поділиться Кристина Малікова. Під час карантину потрібно дотримуватися певних правил, зокрема, частіше мити руки і для дезінфекції використовувати антисептик. Як показує практика, купити готовий продукт майже нереально, тож йдемо за інгредієнтами. Ми завітали до аптеки на Привокзальній площі. Антисептика там не знайшли, однак потрібні для дезінфікуючого засобу складові у продажу були. Спирт вибирають і хлоргексидин або перекис. Попит на антисептики підвищився, так, звичайно, як же. Етиловий спирт, перекис водню, гліцерин та ефірна олія. Все, що потрібно для антисептичного засобу, ми придбали. Нужбу на кухню готувати. Вливаємо весь етиловий спирт 100 мл до тари. Додаємо перекись водню 1 чайну ложку. Перемішуємо. Додаємо гліцерин буквально трішечки, пів чайної ложки. Тепер додаємо олію. Все це перемішуємо. Як бачите, все просто. Декілька хвилин нескладних маніпуляцій і домашній антисептик готовий. Переливайте його у зручну посудину. Добре закоркуйте, ретельно збовтайте і користуйтеся на здоров'я. Етиловий спирт відповідає за те, щоб обезвредити кожу, щоб убрати всіх мікробів, в тому числі і вірусів. Гліцерин – це для того, щоб смягчити кожу, яка може пересушуватися від частого використання етилового спирту. Перекись водорода використовується для очищення, для швидшого очищення поверхності кожи. Ефірна олія не є обов'язковим інгредієнтом антисептика, але вона додасть аромату і зробить його використання більш приємним. Проте дезінфікувати руки треба правильно. Запам'ятайте, так обробляти руки дезінфікуючим засобом помилково. Щоб антисептик зробив свою справу і захистив від інфекції, потрібно ось так. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Чотириста продуктових наборів вже доїхали до адресатів. Дніпро, як і інші українські міста, долучився до благодійної ініціативи з доставки продуктів пенсіонерам. Проєкт допомоги самотнім людям підтримали волонтери, бізнесмени та пересічні містяни. Готові набори харчів літнім дніпрянам доставляють соціальні працівники. Там борошно, соняшникова олія, крупи, тушонка та хліб. Продуктів досить, аби людина не виходила з дому днів 10. Зараз на обліку у міському територіальному центрі понад 12 тисяч самотніх людей. Работают волонтеры, жители города Днепра, работают общественные организации. Мы получаем тысячи звонков от желающих помочь, и которые уже помогают. Обычные люди, горожане. Люди приносят по 20, 30, по 70 наборов товаров первой необходимости для того, чтобы пожилые люди, которые находятся в зоне риска, оставались дома, не выходили и были здоровы. На період карантину у парки ЗАСЬ. Так вирішила спеціальна комісія Дніпра з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У міськраді кажуть, це щоб запобігти розповсюдженню коронавірусу. Тож з 9 ранку 3 квітня усі парки, сквери, зелені зони та пляжі закриють для відвідування. Їхню територію огородять спеціальними стрічками, а на входах встановлять застережні інформаційні стенди або оголошення. Зони рекреації патрулюватимуть поліція, Нацгвардія та муніципальна варта. Порушникам карантинних обмежень загрожує штраф від 17 тисяч гривень. Думаю, що карантин повинні витримати, ну, для всіх рівні умови, всі повинні посидіти вдома. Видайте маски, антисептики і все, зараза не буде розпространятися. У Дніпрі дезінфікують все.
транспорт, під'їзди, ліфти і навіть сміттєві контейнери. Однак це не захід через карантин, а щоденна робота, наголошують на комунальному підприємстві. Спочатку розпилювачем обробляють баки зовні, а потім миють всередині за допомогою автоматичного пристрою, що облаштований у сміттєвозі. Парк міських контейнерів для сміття – понад 8 тисяч, тож санітарну обробку кожного баку роблять раз на 2,5 місяці. Дезінфікуючий розчин цілком безпечний для людей, кажуть комунальники. Це повсякденна робота комунального підприємства по обеззараженню контейнерів. Таких контейнерів у нас в місті 8863. Ежедневно дві бригади можуть мити порядка 100-150 контейнерів. Соответственно, можете посчитати, що десь порядка за 80 днів ми моємо весь парк. Контейнера дезінфіцируються спеціальним дезінфікаційним раствором – це щолоч і хлор. Поверніть ДТХК. Студенти театрально-художнього коледжу Дніпра стали на захист навчального закладу. Причина – реорганізація. Обласна рада своїм рішенням об'єднала театрально-художній коледж та коледж культури і мистецтв. Чому вирішили об'єднати два навчальні заклади, знають наші журналісти. Публікації з вимогою повернути ДТХК заповнили соціальні мережі. Так студенти театрально-художнього коледжу Дніпра намагаються захистити свій навчальний заклад. Його реорганізовують і об'єднують з іншим коледжем. Акцію студентів підтримали українські актори та шоумени, колишні випускники ДТХК. Я Діма Каліденко, закінчив Дніпропетровське государственне театральне училище в 90-му році. Рішення про злиття двох коледжів обласна рада ухвалила на останній сесії. Упередень засідання на сайті облради його побачила заступниця директора театрально-художнього коледжу Лілія Олійник. Жінка переконує, вони готувались лише до зміни назви, а не до об'єднання. Каже, злиття неможливе, з коледжем культури в них кардинально різні напрями підготовки студентів. Спеціальності мають дійсно назви загальні, тобто це ці спеціальності, за якими збіг є, це сценічне мистецтво і спеціальність хореографія, але напрями підготовки, якщо Дніпропетровський театрально-художній коледж готує класичну хореографію, то коледж культури готує народну хореографію. Це зовсім різні напрями. Вже рік у стінах коледжу опановує професію актора Олександр. Нещодавно він став головою студентської ради. Тепер більш наполегливо висловлює позицію навчального закладу. Для нас це важливо, тому що це Дніпропетровський театрально-художній коледж – це наш дім. І він випускає висококваліфікаційних фахівців. Переймаються за свою долю і викладачі. У коледжі їх понад 150. Розповідають, коли минулого разу їх об'єднували, більшість колективу просто звільнили. Ми розуміємо, що при об'єднанні, а тим паче, що нас приєднують до іншого закладу, нас, не до нас, а нас приєднують, то це значить, що більша частина нашого колективу залишиться за межами роботи, скажімо так. Ми будемо повинні шукати собі іншу роботу. Для коледжу культури та мистецтв об'єднання не стало несподіванкою, каже директорка. Це питання обговорювали вже давно. Є комунальний заклад і обласної ради. Тут обласна рада приймає рішення, і ми його виконуємо. Суспільний резонанс, спричинений злиттям двох коледжів, які готують фахівців у сфері мистецтв, не залишився без відповіді. В обласній раді наголошують, оптимізація двох навчальних закладів – це необхідність. Бо ж у коледжах дублюючі спеціальності та чималий недобір студентів. Однак реорганізація не вплине на навчання та звичну роботу. У новоствореного закладу залишаться і будівлі обох коледжів. Будівлі і реорганізація – це абсолютно різні процеси. Коли ми говоримо про реорганізацію, як я вже сказав, ми говоримо про шлях на здобування статусу вузу. Коли ми говоримо про будівлі, якби ми сьогодні вирішували питання будівель, то для цього не потрібна ніяка реорганізація. Можна існуючий коледж перевести в іншу будівлю, а ту будівлю передати. Тобто це зовсім два різних процеси. В облраді кажуть, об'єднання коледжів в умовах реформування освіти врятує їх від перетворення на училища та стане першим кроком до створення Інституту культури Дніпропетровщини – вищого навчального закладу, що готуватиме фахівців для сфери культури. Марія Бондар, Денис Криклус, Open News, телеканал «Відкритий».
Поки діти на карантині, будівельники ремонтують їхній навчальний заклад. У Дніпрі на фінішній прямій – оновлення школи з поглибленим вивченням французької мови. Директорка каже, ця реконструкція – перша з часу відкриття установи. Коли вона завершиться, діти та педагоги займатимуться в теплому і сучасному закладі з яскравим фасадом. Підрядники вже виконали більшу частину робіт. Тепер в школі стадіон з сучасним покриттям, нова покрівля, потужна система вентиляції та професійна протипожежна система. Будівельники кажуть, утеплили фасад, підлогу на першому поверсі, цоколь та горище. А ще встановили вікна шестикамерними склопакетами. Виконані роботи приблизно десь на 85%. Що стосується школи, залишилась тільки частина третього поверху і підвалу. Всі мережі, води, каналізації, електромереж майже всі виконано. Зараз ремонтується 7 класів, і у нас залишиться, мабуть, з квітня місяця ще на ремонті 8 класів. І підвал. І у нас буде відремонтована школа повністю. Класи різнокольорові. Тепер навіть діти кажуть, я навчаюсь в помаранчевому класі, я навчаюсь у жовтому класі, я в зеленому. 1 квітня у світі відзначають День сміху. Цього дня прийнято розігрувати один одного. Сьогодні це чудовий привід відволіктись від карантину та сірих буднів. Чи святкують 1 квітня дніпряни та як їх розігрували цього дня, ми запитали на вулицях міста. Ми питаємося попросить кого-то сыграть нашу игру. Здесь в пустом это пустой шарик, а здесь у нас лежат блестки. 1 апреля мы отмечаем, то, что на кем-то пранки делаем, но пока что я еще ни над кем еще пранки не сделала. Честно, не помню. Такое, чтобы что-то запомнилось как-то, нет. Ой, сейчас я уже не скажу, не помню, по-всякому. Да, я уже не помню. Наступали на Новый там или еще что-то такое. Хоть что-то внесет в нашу жизнь сегодняшний позитив, мы надеемся. Так что шутите и будьте веселыми. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.